Всем привет, подписчикам, гостям канала. Забив сьогодні кабанчика. Завтра опять буде забой по заказу. Возраст його получается 6 місяців. Короче, не так, 27 мая вони рождені. Посчитаєте самі, скільки це їм буде. Сьогодні у нас, по-моєму, 16 грудня. Зараз я розділю на 4 частини по заказу. Розпиляю по хребту. І зважимо четвертинки, подивимося, який його вес. Це не найбільший я забив, ну і не найменший. Завтра будемо забой, зважимо, покажемо на весах, який був вес забитий, а потім теж, по суті, зважимо четвертинки. Сьогодні будемо важити. Є менше. У цьому вес, повторюся, був 142 кілограма без крові. Ось так виходить. Розділив по хребту і фостики теж напополам таким інструментом працював. Зараз розділяю пополам ще раз на четвертинки і важимо. Розділив на 4 частини, займаємося весом. Так, включаю. Так, все, видно. Налі. Клійонка під низом, щоб не казали тоді, що на землі. Клійонка під весами і на вес. Тут. Виходить так. Газетка. Так, налі. Держи, зараз положу. Задню частину. Нормально. Двадцять шість, 850. Одна часть. Так, на паузу давай. Так, на малину. Зараз ще одну задню частину зважимо. Усі переважимо, а тоді можете посчитати виход процентів м'яса. Який процент м'яса виходить. Друга задня частина. Двадцять сім, 450. А ну дай. Так. Дивіться. Сало яке тут. А це сюди у нас і почеревок. М'ясистий, який хороший. А це балик. Так, далі важимо. Передня часть з ошейком. Покажи там ноль. А ну, вес. 28,650. Видно? Так, давай я зараз однесу, нажми на паузу. Так, последняя часть, зараз зважим. А потім раз за одну голову зважимо. Двадцять дев'ять кілограм. Зараз однесу, а потім голову зважимо. Так, голову ще зважимо. Нолі, а ну. Нолі. Що у нас вийшло? 7,750. Так. Зараз візьму ще кішки, поставлю з балією. Однімете потім. Який там вес. Печінка, серце, важить не буду, вже однесли.
Так что такие-то.